приватний сектор корабельного району. На вулиці зібралися всі сусіди. Тривають роботи з відновлення будинків. Пані Лариса – власниця будинку, що став епіцентром вибуху. Жінка розповідає про наслідки руйнування. Ну, взагалі, з того, що залишилось, залишилась тільки коробка від будинка. А крім того, на моєму приміському тут маєточку невеликому, присадибній ділянці, була альтанка, яку тут своїми руками зробив чоловік. Там повністю зруйнована, оце вугал. Всі вікна відсутні. Там завал, там всі каміння вигрібалися звідтіля. У будинку там нема ні вікон, ні дверей. Тут точно так же нема вікон, двері всі зірвані, склопи всієї хаті. Криша була проламана, дуже швидко опускалася вниз, тому прийняли рішення зняти її, щоб вона взагалі вже не провалила потолок цей у будинку. Жінка залишилась живою тільки через те, що вийшла до сусідки. А ось її чоловік ледве вижив. Уламками скла йому понівечило тіло. Оце ж вікно, і це ж через вікно на углу, там виходить оця дирка. Снаряд упав, да? Чи ракета, і воно ж вибуло сюди. Його він лежав ось тут. Тут лежав і каже, що єдине, що це гух, і потім дуже великий удар в обличчя. Він не зрозумів, що це. Він побачив, що тут уламки вікна вже лежать. І ось тут він, як його стукнуло, він почав повзти. Оце він, бачите, це, мабуть, перше, що у нього тут кров. Тут сильно була така велика калюжа. От, велика калюжа була. І він сповз сюди, і він повз туди, вже, говорю, виповзав, там були все в крові, тому що він руками це робив. Потім, говорю, коли вже виповз на вулицю, там вже все, втратив багато крові, каже, вона відказала просто ноги. В епіцентрі вибуху опинився й будинок пана Сергія. Ви що не бачите, які шкоди? Жити нема де, все, і взагалі не знаю, як його встановлювати. І внутрі все побито. От этот взрив, а я отут був. 6 метрів від нього. Да. Ну я випав. Собака на другий день тільки випав. Горіти їм в аду синім пламенем. А взагалі це не люди. Це твари із тварі. Дедушка знаходився на момент прильоту в туалеті, ну, по його словам. Його завалило. І сложно было выползти, говорит, оглушен был, контузия. Ну, я вообще даже не представляю, как это. Стены все ходуном пошли. Ничего тут. Мне кажется, все под снос будет. За словами військових, рашисти поцілили ракетою «Іскандер». Тоді поранення отримало 7 людей. Пані Аліса – одна з них. І все, що я пам'ятаю, це така величезна вспишка якогось світла, удар сильний по голові. Я пам'ятаю, що я впала на підлогу, звідповзла до стіни і почала молитися Господу. За нами приїхала скора швидка допомога, мене госпіталізували. Мені зашили лоб, починаючи від брови, закінчуючи десь приблизно тут. Зашили мені ось тут підборіддя і зашили палець. Вибуховою хвилою зачепило пів вулиці. Люди залишилися без дахів, вікон, дверей та з понівеченими стінами. Дмитро та Василь вже латають свій будинок. Кришу ділаю, міняю. Позашивали всі вікна, що нічого немає, ні дверей, ні вікон, все встановили. Ну, пытаемся восстановить. Ну, пока снаружи делаем, надо накрыть хоть пленкой крышу, чтобы дождь не пошел. Потом внутри, там не смотрели, там ни потолков нету, ничего. Там все повыносило. Ну, пока так. Деякі будинки залишились без світла та газу. Із Миколаєва Наталя Сінченко, Владислав Натенко, телеканал «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».